Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Це була як фортеця, лікарня в нас. Працюю 45 років в Охмадиті, в відділенні інтенсивної терапії. Не було ніякого перечуття. Звичайний робочий день. У нас Світлана Олеговна вийшла перший день після відпустки. Розказувала, щебетала нам. Ділилась враженнями, як вона була у Львові, що вона там робила. Медсестри прийняли, здали зміну. Діти були підключені до діалізу. З Охмадитом я пов'язаний з 2008 року, тому становлення мене як лікаря починалося, звісно, в Охмадиті. Наше відділення педіатрії у нас на 8:30 п'ятихвилинка. Коли я повернувся у відділення, побачив, що там тривога і, відповідно, зліт літаків з випусками ракет, ми почали переміщувати дітей безпосередньо в бомбосховище для того, щоб убезпечити їх. Тим дітям, які і так мають важких захворювань, просто неможливо уявити, що сюди прилетить ракета. В середньому ми виконуємо відділення від 3 до 7-8 операцій на день. Це відділення ургентної хірургії, але це вже така збірна солянка. Починаючи від апендициту і закінчуючи трансплантацією печінки. Я був медичним братом, в хірургії теж працював, і тепер це рівно 20 років я працюю в Охмадиті. В той день в мене мало бути 3 операції. Ми починали з видалення жовчного міхура до початку тривоги, і ми вже не могли нічого зробити, нам треба було його довиконати. Мене просто підкинуло. Всі підстрибнули і погасло світло в операційні, але вся апаратура працювала. Я так здивувався, кажу, десь, мабуть, нормально прилетіло. Я кажу, наберіть, щоб спитати, що там взагалі відбувається, бо в нас операційна немає вікон, вона закрита. Кажу, що прилетіло відділення токсикології, я навіть не повірив. Виходьте, горить будівля. На той час добре, що я не пересік живлячі судини органу, що його вже треба було все одно довидаляти. Я сказав, що давайте закінчимо. Вибіг з операційної, щоб подивитися. Темно було і багато диму. Якраз батьки цієї дитини забігли в коридор. Кажу, я все розумію, заспокойтесь, ніхто не постраждав, то ваша дитина ціла. Мені треба було переконатися, що всі пацієнти на той час, вони були вже в укритті. Вони всі питали, що далі робити. Деякі питали, то що ви нас прооперуєте? Тобто у них були такі от думки. Ну, я розумію їх, бо вони були всі нажахані. Боялись про те, що їхнім дітям не нададуть допомогу, тому що вони чекали своїх певних унікальних операцій. У відділення сюди важко приходити, тому що тут 20 років я працював. Зараз вже ж немає куди приходити. Ми єдине відділення мікрохірургії в Україні, саме дитяче. У нас пацієнти мають особливі вади розвитку або особливі травми. У одної дівчинки був дефект передпліччя, там не вистачало кістки, м'язів, артерії. Коли ми зв'язувалися з іноземними фахівцями, вони пропонували просто ампутувати. І все-таки вдалося зберегти ручку, вдалося пересадити кісточку. В наше відділення направляють всіх складних пацієнтів з усієї України. Під час ракетного удару епіцентр був буквально в 20 метрах від нашого корпусу. У нас у відділенні в момент, коли пролунала повітряна тривога, вже йшла операція. Її проводив Голубченко Олег, наш щелепно-лицевий хірург. Коли був вибух, він якраз закривав тілом дитину. Отримали всі співробітники поранення. І анестезіологічна бригада, і операційна медсестра, і хірурги. Дитина якраз не постраждала. Єдине, що не змогли завершити операцію, тому що апаратура вийшла з ладу, тому терміново ця дитина була перенаправлена в інший лікувальний заклад. Саме такого, як страх, не було.
І я, і мої лікарі були зібрані, тому що одразу надавати допомогу. Це перша хвиля емоцій. Але найбільший шок був, коли вже вийшов на вулицю. Там пожежа, півкорпуса засипалась, трагедія сталася з токсикологічним корпусом. Вибухи ми почули на Лук'яновці. Ну, ми дітей спустили в укриття. Ми з колегами пішли подивитися, чи нікого немає там. Буває таке, що батьки піднімаються, там щось забули. Тут цей вибух. Просто стіни тріскались, і цей попіл летів. Ці стекла, все воно летіло. І по ногах, і по головам. І просто темно, в коридорі нічого не видно, навіть і фонарик не просвічує. І ми якось пройшли. У мене була поранена голова і ноги. Ну, я його не відчувала. У нас такий був кабінет старший, гострих інтоксикацій, потім мій, а потім ординаторська. І оце цього блоку просто не стало. Ну, слава Богу, діти не постраждали. Ну, мені там виписали лікарняний на 4 дні. Я один день побула і прийшла на роботу. Це й тримає мене, робота тримає. Коли я побачив стовп диму, я просто побіг туди. Це якась паралельна реальність. Розумію, що треба розбирати завали і треба налагодити цей процес. Ми стали в ланцюжки для того, щоб перекидати кирпичі, звільнити прохід і відкидати каміння на бік, для того, щоб його не потрібно було два рази перекидати. Найчуттєвіший момент був тоді, коли люди почали нести велику кількість води і продукти харчування, ліки. Підходили молоді дівчата і хлопці запитували, що потрібно. І в цей момент я зараз знову згадую ті емоції. В той момент було відчуття того, що ми всі об'єдналися. Охмади – це не просто будівля. Це лікарі, це історія, це енергія, це життя. Коли мені допомогу оказали, я прийшла, мені кажуть, нема Світлани Олеговни. І я все тут стояла і все дивилася. На вікна, де вона. Дуже важко без неї. Це лучик сонця. Я сюди на неї казала, дівчинка моя. Кажу, моя дівчинка дорога. А якщо цей удар був для того, щоб нас якось залякати, то мені здається, що ефект навпаки. Фактично за 3 тижні, як ми відновили роботу, за 3 тижні ми виконали вже 70 операцій. Ми не збираємось здаватися, і точно жодна дитина в Україні не має залишитись без медичної допомоги.